Це кепська справа, тобто треба дивитися максимально детально. Я не говорю про холестерин там чи ліпідопротеїн низької високої щільності. Воу, доброго дві ранку! Нас повіте! Якщо у вас є проблеми зі шлунком і ви будете їсти яблука зелень, можуть бути проблеми. Як вони надихалися, ким вони надихалися, як то все працювало, чим вони стикалися, це все дуже-дуже-дуже важливо. А давайте ми зразу зануримось в те, що нам говорить зараз містер Google. Ні якогось успіху, ні паралельно насолоди. Для дорослих не варто споживати. О, ну, в великих кількостях. Я би взагалі зменшив до нуля просто. Деколи дуже важко знайти вибір. Вибір, а саме що робити зараз, коли ти маєш багато креативних завдань. От щойно йдемо з Настею. Я тільки що такий собі, хоп, перемикаю з голови.
Те, що б я хотів зробити, кажу, знаєш, було б прикольно трансляцію провести, відповісти на запитання учасників, підписників моїх. Було б прикольно зробити ще там відео, історії, порозповідати, як люди досягали свого, там, долаючи якісь перешкоди. Як вони надихалися, ким вони надихалися, як то все працювало, чим вони стикалися. Це все дуже-дуже-дуже важливо. Саме тому я хочу побажати тобі завжди слухати своє серце, свою душу. Знаєш, деколи світ не завжди нам дозволяється робити. Фінанси, критика зі сторони інших. Можливо, обмаль часу в лапках, просто ми його просираємо на непотрібні речі, які нам не приносять ні розвитку, ні якогось успіху, ні паралельно насолоди. Давайте насолоджуватись тим, коли я записую відео, коли я проводжу трансляцію, мій час просто проходить неймовірно швидко. І це прекрасно. Дякувати Богу. Прийшов запит розібрати до деталей голівудську дієту та гарвардську дієту. Голівудську я вже розбирав, а от по гарвардській дуже цікаво. А давайте ми зразу зануримось в те, що нам говорить зараз містер Google. Нам говорять, що голівудська дієта – це обмежена дієта. Але вони також погоджуються з тим, що обмежені дієти ніколи не приносять користь.
Тому тут є більш вільний графік харчування. Нам рекомендують, кажуть, основні правила дієти, нагадаю, гарвардської дієти. Овочі і фрукти повинні заповнювати половину тарілки. Добре. Для кого? Людина з гастритом, з метеоризмом, з проблемною підшлунковою, з печінкою, ожиріння печінки, яка має. Тобто, які овочі, та, які фрукти? І взагалі з фруктами теж питання. Тобто, для кого? Деякі люди не можуть собі дозволити їсти фрукти через сильні проблеми зі шлунком. Ось. Тому в самому діапазоні, що виникає печія і тому подібні речі. Тому завжди треба розуміти, ну, написали вони, так, ну, класно, ну, прикольно, так воно має бути, воно є цінним для людей. Овочі та фрукти, здавалося би, користі, вау! Але перемикати завжди для кого? Якщо от ви дивитесь це відео перед цим дисплеєм вашого телефону, комп'ютером, ви добре розумієте, що, наприклад, якщо у вас є проблеми зі шлунком, і ви будете їсти яблука зелені, можуть бути проблеми. Якщо у вас є проблеми з кишківником, і ви будете їсти багато зелених яблук, або візьмете капусту, наприклад, або у вас є проблеми з щитовидкою, і візьмете знову ж таки капусту, буде більше проблем, чим користь в вашому тілі. Ваші рідні точно це побачать. Треба думати. Добре, четвертина тарілки – цільнозернові вуглеводи. Так, неправильна думка про те, що для правильного харчування дієти потрібно вимикати вуглеводи. Для кого це неправильно? Тобто цільнозернові для людини з проблемною щитовидкою, для того, щоб перешкоджати засвоєнню мінералів, так важливих для нашого тіла. Навіщо антинутрієнти вашому тілу, які будуть перешкоджати засвоєнню? Та? Тобто ви скажете, о, круто, крупи можна їсти, та? Тут навіть рекомендують всі, крім рису, ось, ультрапереробки, та? І рекомендують вони також, та, без рису, все ж таки, без рису. Розумієте? Всі інші там крупи можна. Я б не був таким прямим. Навіть та сама гречка може перешкоджати засвоєнню мінералів вашому кишківнику. Зв'язуючи, просто зв'язуючи продукти харчування. Ми ніколи не знаємо, як шлунковий сік, підшлункові соки починають, там, та сама жовч, та, в кишківнику, як вони окутують вашу їжу і наскільки вони приносять вам радості та щастя. З тим треба бути завжди дуже пильним. Так, готуйте на корисних маслах. Ну, взагалі, з готуванням теж питання. Утворення канцерогенів, у вас ожиріння печінки, або там, наприклад, у вас фіброзні тканини на печінці, або у вас є проблеми, гепатоцитна складова, тобто гепатоцити, самі клітини печінки, ну, не в спромозі допомагати вам. Я не говорю про цироз, а просто про їх ожиріння. Вісцеральне ожиріння, яке принесло вам більше проблем, чим користі. З тим всім треба прокручувати. Завжди, хто я стою перед цією дієтою. Як мені наповнити своє тіло? Зараз так критик такий, о, ти нас лякаєш, так все, дієта, а що тобі їсти? Та, блін, дивіться, ви можете їсти все, що хочете. Якщо ваш результат не є позитивним, і ви пробували багато речей, можливо, варто задуматися. От просто задумайтесь, зупиніться, зробіть глибокий вдих, краще носом, отак. Затримайте дихання. 10 секунд. Потім видуваєте. І так 3 рази. Мозок стає світлішим. Бачення стає майбутнього світлішим. Ось. Так. Замість молока готувати на корисних маслах не рекомендую взагалі використовувати сильне приготування. Ще й просмажку робити. Канцерогенове готування на пательні, яка нагрівається до 180 градусів. Наливати якусь беззахисну олію, корисну олію, яка стає суперагресивною при такому термічному обробленні. Добре, наступне. Замість молока долучайте воду, чай та каву.
Ну, прикольна порада, прикольна. Тобто молочні продукти для дорослих не варто споживати. О, ну, в великих кількостях. Я би взагалі зменшив до нуля, просто от зрозуміти, що ви п'єте, та гноївку хочете пити, ну от пийте. Не хочете, тоді треба шукати замінник. І не говоріть про кальцій, будь ласка. Корова ж не п'є своє молоко, щоб кальцій собі нагнати. Так, рухайтесь. Рух – це основа хорошого самопочуття. Вау! Без цього дієти мають не такий ж замітний ефект. Бачиш? От так. Ось такий зараз у нас гарвардський стиль дієти. Я розумію, що є багато факторів, які треба відхиляти, які треба притягувати. Ми зараз розібрали, що тут мінімальна індивідуальність. В принципі, базові поради хороші. Да, тобто, я підозрюю, що гарвардську дієту робили гарвардські чемпіони. Чи враховується тут шкала якогось, наприклад, стилю, підходу, запальних захворювань, да, відхилень в організмі, психологічні якісь там, стресостійкість навіть та сама, хаотичний голод, хаотична спрага. Тобто, чи враховуються ці всі штуки? Ну, як база. Я не говорю вже про аналіз, якщо там цукор завищений, або якщо там білірубін, або якщо там ще є ферменти, які виділяються, тобто деколи в аналізах окремо, якщо там в них збій, то... Це кепська справа, тобто треба дивитися максимально детально. Я не говорю про холестерин там, чи лікідопротеїн низької високої щільності. Це все всім відомо, та? Всі про це знають. Я не бачу індивідуальності. Я признаю, що дієта вона не є поганою, якщо грати з інтернету. Просто індивідуальності нема. Результат, можливо, буде в кілограмах. Результат, можливо, буде саме в кілограмах, але... Очікувати фантастичного покращення здоров'я я б на вашому місці цього не робив. Тому дійте свідомо, наповнюйте ваше тіло кожного дня ресурсно, всіма нутрієнтами, бо це дуже важливо. О, дякую. Дуже приємно. Дякую. Дякую. Бо це дуже важливо, якщо ваше тіло не буде наповнюватись, будете як моряки, які колись ходили, не вистачало просто вітаміну С банального. Цинга появлялася, страшна хвороба. Думайте. Дякую.